Вітаю, друзі! Після того, як Володимир Зеленський дав доручення новому міністру оборони Михайлу Федорову закінчити з бусифікації, вирішити проблеми з контракти, вирішити проблему з демобілізації і пообіцяв військовим, що демобілізація буде вже в 2026 році, Федоров взявся за цю справу і вже стало відомо, що Міноборони готує радикальну реформу мобілізації та ТЦК, яку буде представлено найближчим часом. Про це повідомив заступник міністра пан Банік. То можна бути спокійним, я так думаю, і нарешті бусифікація припиниться, мотивація мобілізуватись відновиться, СЗЧ всі повернуться і військові будуть отримувати по 400 тисяч, а демобілізація буде відбуватися в 26-му році, як і пообіцяв Зеленський. Щось так, настрій гарний, але довіри до цього немає. Давайте розбиратися, чому. Почнемо з першого. Гроші знайшлися. До речі, ще одна заява теж про те, що хто не підпише контракт, той буде служити до демобілізації. Це в мене з'явилося запитання. Це така спроба мотивувати Єрмака, Баканова, Міндіча і Труханова мобілізуватися взагалі? Чи про них взагалі мова не йде, і такі люди поза мобілізацією? Чи навпаки, це підштовхування всіх інших, хто чекав на цю реформу, коли вони побачили, що пропонують, до СЗЧ? Мені щось підказує, що це навряд чи спрацює у першому випадку, бо друзі, близькі, колеги, бізнес-партнери і оточення Зеленського якось випадає з поля зору ТЦК та СП. А от у другому випадку, чи взагалі ніхто навіть не думав про те, яка реакція може бути? А шкода, думати треба завжди. Взагалі військові скаржаться, що виплата йдеться саме про додаткове нарахування, які можуть скасувати в будь-який момент, а не зарплати, підвищили лише для піхоти та штурмовиків, що досі відсутній механізм прозорої демобілізації, що не враховується воєнний досвід часів АТО, ООС, і що нові умови повернення СЗЧ видаються привабливішими, ніж можливість переведення, яка існує лише в межах певної ділянки корпусу. У силах оборони України дійшли висновку, що реформа спрямована на залучення нових людей, але абсолютно не враховує важливість утримання та мотивацію тих, хто вже служить зараз в армії. Більше того, вся критика, яка з'являється, чомусь взагалі немає відповіді з боку Міноборони. В Міноборони не відповідають на критику, мовчать і навпаки кажуть, що це все погані люди. Я розумію, що конфлікт між Федоровим і Сирським поглублюється, але ж тут же не питання про Сирського. Більше того, коли пан Банік коментує цю реформу, то він каже, що йому коли скидають, що зарплати ж військовими будуть фактично такими ж низькими, як і раніше. Виплати підняли тільки для штурмових, піхотних фактично підрозділів, то він зауважив, що над реформою працювали всі. Не тільки Міністерство оборони, навіть головком ЗСУ Олександр Сирський. Також в дискусіях навколо цього взяли участь військові, солдати, командири корпусів, родів, відділів військ. І він каже, вони все розуміють, весь контекст. І це спільна позиція, вона всіма підтримана. Мене цікаво, якщо вона всіма підтримана, чому величезна кількість військових, величезна кількість, які пішли в армію як добровольці, а також ті, які були на контракті, зараз просто вимагають якось змінити це. Взагалі, коли Кабмін оприлюднив постанову про збільшення зарплат, в мене з'явилося питання, а якого переляку це було рішенням Кабміну, а не через закон, через Верховну Раду? І зрозумів миттєво, це ж доплати. В будь-який момент хтось каже, скасували. Як пам'ятаєте, 30-ку скасували колись. Так само і зараз. Є, а завтра скасують, а контракт підписаний. І кого це хвилює? Тож протягнули через Кабмін. І далі якісь незрозумілі люди, яких вирішують, хто там буде сидіти в Офісі Президента, бо саме Офіс Президента сьогодні призначає Кабмін, хоча голосує за нього Верховна Рада. Всі це розуміють, і навіть Єрмак може поставити свою стюардесу прем'єр-міністеркою. Так от, Кабмін буде вирішувати. Сьогодні дали доплату, завтра скасували.
Це не закон, це неофіційна зарплата. Більше того, саме тому, щоб це не виправили, не додали чогось, не посилили захист інтересів військових, протягнули через Кабмін. Це не для швидкості, це для того, щоб вирішити свої власні інтереси, захистити їх. Так от, коли постанову про збільшення зарплат для військовослужбовців, поліцейських і спецпризначенців оприлюднили, а, до речі, також і для іноземців, що дуже важливо, які служать у лавах української армії, то з'явилося головне запитання. При тому з'явилося у всіх. А звідки візьмуть гроші на ці виплати? Невідомо. Пояснень з боку Міноборони немає. Вони кажуть, що знайшли в своїх бюджетах, але для того, щоб, пам'ятаєте, як в тому мультфільмі, для того, щоб щось десь непотрібне продати, треба спочатку щось непотрібне купити. Треба з одного проєкту перекинути на інше. То з чого заберуть? З дронів, з ребів, з тих автівок, які пообіцяли і поки що не дуже забезпечують фронт. Що саме будуть скорочувати? Ну, тому що запитань багато. Окрема історія, коли там документ називається, який вони оприлюднили, експериментальним проєктом. Красиво звучить. Цікаво, чи гроші теж будуть експериментальні? Кажуть, що буде цей проєкт реалізовуватись протягом 2 років, тому там пропонують від 6 місяців до 24 місяців контракт. І при цьому Зеленський пообіцяв виплати вже в червні. Це супер, я хочу на це окремо подивитися. Як це виконати, поки багато хто не знає. Ні, гроші можуть знайти, але потім з'ясується, що цих грошей не буде на інше і не буде до кінця року. І знову будуть казати, ну, якось от так порахували. Взагалі, основні виплати, які там плануються, до 100 тисяч гривень на місяць за участь у бойових діях, це виплата залишається чинною, 170 тисяч гривень за бойові завдання на передовій в районах боїв, 70 тисяч за завдання на ближніх ділянках фронту, 20 тисяч гривень за добу за штурмові дії під час повернення позицій, 40 тисяч гривень за добу за штурм і захоплення позицій, 100 тисяч гривень за кожного взятого в полон військово-російської армії, 15 тисяч гривень за підтвердження знищення противника в ближньому бою, ми про це поговоримо зараз, 50 тисяч гривень на місяць за роботу на пунктах управління, 15-30 тисяч гривень на місцях для інструкторів, 10 тисяч гривень на місяць додаткова виплата окремим категоріям, але загальна сума виплат для одного військового не може перевищити 460 тисяч гривень на місяць. Уявіть собі, ви взяли в полон 3 росіян, плюс 100 тисяч за бойові, плюс доплата. У вас немає мотивації когось там відстрілювати, когось брати в полон, це обмеження 460 тисяч. Я поспілкувався з військовими. Поспілкувався після оприлюднення цієї інформації про реформу в армії. Скажу дуже м'яко, дуже. Ставлення до реформи доволі скептичне. Схоже, що хлопчик, який нещодавно торгував пігулками для схуднення, отримував бюджети для оплати ботів, став міністром оборони і, не маючи військового досвіду, вирішив створити в армії бізнес-модель на основі виконання KPI. Бо пігулки ж так продавалися, а от армія працює геть інакше. Ну, і для початку талановито він знищив мотивацію знищувати ворогів в стрілецькому бою. Бо за кожного взятого в полон військового Росії дають 100 тисяч гривень, а за підтверджене знищення 15 тисяч. Ну, дайте відверто казати, вигідніше одного в полон взяти, використовуючи навіть дрони. І ризику менше. А от наскільки це корисніше для армії, що корисніше? Знищити 7 ворогів чи взяти одного в полон? Бо суми рівні. А ще того, хто там знаходиться, якого вбили там на відстані 200 метрів, 250, ще треба ж підтвердження його. А якщо підтвердження немає, що робити? Ну, а коли в полон береш, от він є. Я взагалі, коли побачив все це і поспілкувався з нашими військовими, до речі, від солдатів до комбатів, то щось не почув схвалення. І вони кажуть, що та легше буде в СЗЧ піти, а потім перевестись, не зараз перевестись. Легше там в полон взяти виключно з використанням дронів, а потім поділитися з хлопцями. Та там вже взагалі народ почав казати, та вони ж не хочуть результатів для армії і для нас. Вони хочуть іншого. І тут я процитую свою подругу, яка є пілотом дронів, яка дуже влучно відреагувала на цю реформу. Вона пише: мій рецепт реформи армії: хочете воїнів, будуйте систему навколо воїнів. А те, що пропонує нова реформа,
Це рішення зовсім іншої задачі. Терміново закрити дірки в піхоті і набрати основний склад для штурмів. Трохи не те, що допоможе нам воювати довго і мати якісних, мотивованих бійців. Висновки робіть самостійно. Час покаже, хто правий і наскільки Фьодоров якісно запропонував рішення згідно того доручення, яке йому дав Зеленський. До речі, пам'ятаєте, як Зеленського у Верховній Раді запитали, а коли буде демобілізація? Він сказав, коли переможемо Путіна. Але не сказав, як переможемо, коли переможемо, за рахунок чого. Схоже, що обіцянки і далі залишаються обіцянками. На жаль, величезна кількість військових повірила і чекала на цю реформу. А сьогодні отримали розчарування і відверто критикують її. Якщо Міністерство оборони не почує цю критику, то значить реформа, скоріш за все, провалиться. І час це доведе. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка вам за те, що не забуваєте підтримувати канал. Але найголовніше, підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це справді запорука того, що Україна є майбутнє. Не оці, хто KPI виписують, а наші кращі сини і доньки України. Є ЗСУ, є Сили оборони України, є майбутнє України. Не буде їх, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.